Добрий вечір. 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. І зараз будемо говорити про таке. Шкідлива звичка в майбутньому і дорога в Україні. Впродовж кількох років ростиме ціна на цигарки. Залізний індіанець, шкіряна тужурка, шоломи, нічні вогні міста. Як мер перевіряє столичні дороги? Як невдовзі рятуватимуть здоров'я чи захищатимуть від вибуху свої унікальні розробки, представили українські винахідники. Але спочатку до війни з Росією на Донбасі два десятки разів проросійські бойовики за минулу добу провокативно порушили режим тиші у зоні АТО. Загиблих або поранених внаслідок бойових дій і у серед українських військових немає. Ворог застосував гранатомети і стрілецьку зброю на Луганському напрямку, у Кримському, Лобачеву і Станиці Луганській. З легкого озброєння ворог обстріляв наші рубежі оборони поблизу Водяного. Районом основних бойових дій лишається Авдіївка з її околицями. На цю ділянку фронту припало дві третини ворожих обстрілів. Тут бойовики минулої доби систематично порушували тишу, відкриваючи вогонь з легкого озброєння у бік позицій сил антитерористичної операції. Також зберігається напруженою обстановка на північних околицях Горлівки, зокрема у Зайцевому і Майорську. Там вчора бандформування обстрілювали наші укріплення зі стрілецької автоматичної зброї і вдень, і вночі. Мер Києва – нічний байкер-інспектор. Несподівано столичний голова разом з керівником «Київавтодору» вирішили проінспектувати ремонт Повітрофлотського проспекту. Виявилось, що Віталій Кличко і Олександр Густевлєв перевіряли якість дорожнього покриття на мотоциклах. За словами Кличка, на двох колесах і жорсткій підвісті краще відчувається, як зроблений ремонт. Очільник столиці залишився задоволеним перевіркою і підсумував, що нарешті Повітрофлотський став красивим і комфортним. На двох колесах набагато краще відчувати, як зроблений ремонт. І мотоциклісти можуть зрозуміти, тому що це зовсім інше відчуття. Ну і ввечері можна проїхати набагато краще. Зараз не так багато автівок, навантаження на проспекти. І такі перевірки час від часу ми робимо з головою «Київавтодора». Перевіряємо. Такі робочі поїздки вночі. Курити стане не лише шкідливо, а й дорого. Платити за шкідливу звичку стане дорожче з 2018 року, бо акциз на тютюн дуже збільшиться. Це одна із умов асоціації з Європейським Союзом. Іншими словами, хочете в Європу відмовитись від дешевих цигарок. Що це? Наповнення бюджету чи боротьба з курінням, з'ясовувала Оксана Лущик. Сьогодні пачку цигарок в центрі Києва можна купити за 27 гривень. З січня наступного року вартість зросте до 37 гривень за рахунок збільшення акцизного податку. У 2022 році, а це вже за 5 років, вартість самого лише акцизу становитиме 60 гривень. Додати до цього іще собі вартість цигарок та прибуток тютюнових компаній і вийде близько 120 гривень за пачку цигарок. Лозунги «Куріння вбиває» майже не зупиняють українців від купівлі цигарок. Тож боротись зі шкідливою звичкою посадовці вирішили по-європейськи. Автодкування тютюнових виробів є однією з найбільш ефективних стратегій зменшення споживання, яке призводить до скорочення результатів і смертності, і захворювань від тютюну. Українці стануть здоровішими, а державна казна – багатшою. Вона отримає додаткових 4-5 мільярдів гривень вже наступного року, якщо підвищить акцизний податок на 20%. Відсотків, як заплановано. Це суттєве зваження бюджету, бо дуже часто в грудні ми приймаємо незбалансований бюджет з великим дефіцитом. І скажу вам більше, я розумію, що ці 4-5 мільярдів очікуваних надходжень сьогодні дуже потрібні нашій державі. Що нові ціни не сподобаються суспільству, зрозуміло. Та от цікаво, чи перестануть люди курити після такого удару по кишені. Якщо це не підніме, то можете брошу курити. Посмотримо. Може, на електронні сигарети перейду. Я вам швидко скажу, знаєте, от ви воздухом дишите. От як можна вам воздухом запретити дишати? Все, бросаю курити. Ну, звісно. Отже, обирайте самі – викурювати в день пачку цигарок чи за ту саму ціну з'їдати 40 грамів червоної ікри. Оксана Лущик, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ».
Інноваційні техніка, ліки, медичні прилади. Українські винахідники представили сьогодні свої розробки на науковій виставці у столиці. Використання багатьох з них здатне зберегти людське життя. Це і роботи-сапери на дистанційному управлінні, і препарат для очищення крові після важкої інтоксикації, і серцеві датчики, які протягом дня стежать за серцебиттям, диханням, виводячи дані на смартфон. Коли людина заходить в датик, їй одразу цікаво, чи зі нею все добре. Тобто вона заходить і бачить там оцінку загального стану від 1 до 5. Там чудово, добре, нормально, задовільно. Це дуже багато різних показників, які зрозумілі користувачу, такі як, наприклад, частота серцевих скорочень, рівень стресу серця, запас життєвих сил, рівень напруження або розслаблення. Надаються різні рекомендації, в тому числі по сну і по активності впродовж дня. Тут это гемосорбент, углеродный карбон. Если у человека сужаются сосуды, атеросклеротические бляшки появляются, там вредный холестерин. То есть это очень долго чистить, и человеку можно прединсультное состояние, можно его почистить ему сосуды фактически в течение там 4 сеансов. Сьогодні на Трухановому острові відбулося велике прибирання. Це перша осіння акція соціального проєкту «Чистий Київ». До неї долучилися не тільки кияни, а й жителі інших міст. Основна мета акції – формувати у населення культурне ставлення до довкілля, вивести процес прибирання на інший рівень побутового мислення. Зібране сміття планують віддати на вторинну переробку, а виручені кошти віддати на благодійність. Это разный вид мусора, который мы будем потом по-разному реализовывать. То бишь, мы просто собрали мусор и сделали больше мусора в Киеве. Нет, мы собрали его. И благодаря нашим партнерам, а именно компании «Чистое будущее», мы этот мусор продадим на вторичную переработку. И эти вырученные деньги мы направим на благие дела. Много чистоты не бывает. Это то масло, которым кашу не испортишь. Впервые в такую участвую, вы спрашивали, вот, а вот моя дочь Лада, она тоже будет принимать участие. Лада, ты будешь собирать? Мусор. Це тільки початок, і взагалі це як не можна сказати, що це акція. Це намагання зробити культуру прибирання і культуру чистоти загальноприйнятною. Тобто вивести киян, гостей міста на якийсь рівень свідомості, який дозволить, якщо ти навіть смітиш, то ти розумієш, що треба прибирати, що ти розумієш, що це навколишнє середовище, що тобі тут жити і жити всім іншим людям. А на Нивках з'явилася нова зона відпочинку. У парку Дубки встановили дитячий майданчик, а територію облаштували. Висадили клумби і обрізали дерева. Раніше там вже звели комплекс для воркауту. Оскільки урочисте відкриття майданчика збіглося з початком навчального року, для дітей влаштували свято з майстер-класами і розвагами. І на цьому у мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00, а зараз Євгенія Золотоверха. Про спорт не перемикайтесь. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Без права на помилку. Сьогодні у Харкові збірна України з футболу проведе 7-й матч у відбірному турнірі до Чемпіонату світу 2018 року. Підопічним Андрія Шевченка протистоятиме збірна Туреччини. Турнірна ситуація у групі «Ай» вимагає від господарів шукати щастя поблизу чужих воріт. Жовто-сині ділять третє місце з турками. На 2 очки їх випереджають співлідери Хорватія та Ісландія. Шевченко не вніс до заявки на матч Гармаша і Юрченка. Його розрахунок на швидких флангових гравців Ярмоленка і Коноплянку. Єдина суттєва втрата українців – матч через дискваліфікацію пропустить Ракицький. Тож у захисті у парі з Хачеріді зіграє Кривцов. Можливості господарів добре відомі новому наставнику від турків Мірчелу Ческу. Він прагнутиме тактично переграти Шевченка і розраховує на досвідчених гравців, для яких чемпіонат світу – останній шанс взяти участь у топ-турнірі. Не гра Шевченка проти Мірчелу Ческу. То есть и здесь не Мирчелу Ческу приехал играть против сборной Украины. Здесь играет прежде всего сборная Турции. Нам надо выигрывать, поэтому мы должны рассчитывать в этой игре на выигрыш и в следующей тоже. Для того, чтобы рассчитывать на выход чемпионат мира.
Боротьба за перше місце жіночого світового рейтингу з тенісу триває. І сьогодні знов вийде на корт українка Еліна Світоліна, яка у третьому раунді турніру серії Grand Slam US Open зустрічатиметься з американкою Шелбі Роджерс. Цього сезону вона вже двічі її перемагала, однак обидва протистояння були трисетовими. Зустрічатимуться вони на стадіоні Grand Stand і вийдуть туди третім запуском. А от першою на цьому корті о 18-й годині буде зустріч нашого Олександра Долгополова із сербом Віктором Троїцьким. І стрибає високо і закидає красиво українець. Дмитро Кривенко став переможцем турніру з данку в угорському Дебрецені, де триває молодіжний чемпіонат Європи з баскетболу 3-3. В фіналі змагань Дмитро здолав литовця Жітілінскаса та латвійця Дергайса. Для українця це не перша перемога. Минулого року він тріумфував на чемпіонаті світу. Ну, а наразі це все. До зустрічі.